Момент у Зорі, і Хамщиновський робить рахунок 1-1. Ось він, другий тайм, і як же ж активно його розпочинає Зоря. Одразу, із перших секунд другого тайму, Зоря понеслась вперед і зрівняла рахунок. Робить це Дмитро Хамщиновський, футболіст, який замкнув простріл його партнера по протилежному флангу Олександра Караваєва. Караваєв чи не вперше втік від партнерів. Ну і ще добре, що пенальті не призначив Анатолій Абдула, головний арбітр зустрічі. Добре для Волині, тому що в цьому епізоді, якщо фолив Парцвання, то це могло бути пенальті, червона картка. Ну а так рахунок стає 1-1. Ну і тільки ми говорили про Єврокубкові амбіції Волині, про те, що сьогодні потрібно